Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин. Під Миколаєвом на полігоні «Широкий лан» проходять триденні тактико-бригадні навчання резервістів, військовослужбовці 79-ї окремої механізованої та 40-ї окремої артилерійської бригад відпрацьовували спільні наступальні дії. За ходом навчань спостерігала і наша знімальна група. 27-річний резервіст на позивне ім'я «Стрілок», без п'яти хвилин контрактник. З часів Майдану молодий підприємець Білої церкви підтримував мітингувальників-волонтерів. Потім перша хвиля мобілізації та рік ВТО. Нині вирішив продовжити службу в рідній бригаді. З хлопцями, якими пройшли ми, одним словом, як пекло, з ними можна йти, я кажу, до кінця. І що я так же само повернувся їм у 72-му, як по резерву, і одразу вже тільки об'явили, що можна підписувати контракт. Ще й з вигодою можна і на півроку, і на 3 роки. Можна, як кажуть, підписати на півроку, а потім вже подумати далі. Тактика у бригадні навчання розділили на 3 етапи. За легендою, умовний ворог зайняв оборону. В хід пішла важка артилерія. 1,53 на вісість на бусоль. Это механізм підйому і поворота самого пакета. Это точечная уже установка, по ней мы вычисляем, то есть наводимся на координаты, чтобы попасть прямо в цель. Система залпового вогню «Град», артилерійські установки «Гіацинти» та «Піони». Всього у навчаннях задіяні до 100 одиниць техніки. Оцінюватися буде як влучність ведення вогню підрозділами, також буде оцінюватися і саме прийняття рішення командним складом рівня командира роти і до бригади включно. Важка артилерія призначена для придушення і знищення живої сили, вогневих засобів і бойової техніки противника на марші, а також у місцях зосередження та в опорних пунктах. Відтак артилеристи змінюють позиції кожні 10-15 хвилин, працюють на випередження, з новою тактикою знайомлять і резервистів. Вона виправдана в зоні проведення терористичної операції, значить, і спрямована на ефективне ураження противника. І саме, якщо розуміти специфіку роботи артилерійських підрозділів, їм треба вчасно міняти позиції. Після того, як спрацювала арта, піхота йде у наступ. Вони вистраюються в одну лінію, попереду йдуть танки, які обладнані травами, і пророблюють проходи в мінних полях. Після чого піхота спішується з БМП і відбувається безпосереднє зіткнення з противником і відкритий вогневий контакт. З повітря прикривають штурмовики Мі-24. Тим часом умовний ворог перебрався за річку. Завдання – форсувати водний об'єкт без втрат за допомогою понтону. Ми, командири, все пояснювали. Ми з хлопцями, з резервістами знайшли спільну мову і якось без проблем все виконували. Ми зрозуміли, що в нас є потенційний потужний резерв, достатньо навчений, тому що за 2 тижні підготовки вони вийшли на той же самий рівень, як і військовослужбовці, які вже проходять службу в бригаді за контрактом в тих чи інших бригадах. Нині на Широколанівському загальновійськовому полігоні тренуються понад 1500 резервістів з 7 областей України, 80% – учасники бойових дій на Сході. За тиждень деякі з них відправляться на передову, але вже в якості контрактників. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом чернігівські науковці готують технічні новинки для українського війська. Серед проєктів викладачів і студентів Чернігівського національного технологічного університету – плазмове зварювання. Подробиці в сюжеті наших колег із військового телебачення. Дешева броня вітчизняного виробництва та інші технічні ноу-хау для українського війська. Чернігівські науковці готують цілу низку новітніх розробок для оборонної промисловості. Стоимость пластины такой, в зависимости от размера, то есть, грубо говоря, мы можем считать, что квадрат от 150 гривен плюс работа сварщика. То есть, чем интересна наша разработка? Во-первых, это общедоступные материалы, то есть в любом магазине это можно все достать на территории Украины. Плюс работа самого сварщика достаточно квалификации выпускника ПТУ.
Броню виготовили з вітчизняних матеріалів. Вона не втрачає захисних властивостей під час ремонту, тож його можна проводити за допомогою мобільних зварювальних апаратів просто в полі. Міцність бронепластин випробували пострілами з Калашникова та снайперської гвинтівки на невеликих дистанціях, коли швидкість кулі максимальна. Тут ми оттачували технологію. У нас є розстояння 50, 30 і 100. Вот, ми бачимо, тут є пробиття на мінімальному розстоянні, на максимальному – немає пробиття. Також я хочу вам показати пластину, яка була вже точно по новій технології зроблена. Тут розстояння 100 метрів, яка її не пробила. Тобто вона пройшла іспитання, пройшла іслідування, і тому можемо їх вже використовувати як готовий варіант, готовий образець. На кафедрі також досліджують плазму тліючого розряду. За її допомогою можна покращувати властивості стволів стрілецької зброї та проводити унікальні зварювання. Преимущество тлеющего разряда как источника нагрева перед радиационным нагревом обычной диффузионной сварки, которая чаще всего применяется, это то, что он позволяет соединять не только металлические либо металлокерамические узлы, а и неметаллические узлы в целом. То есть керамика с керамикой, стекло с керамикой, стекло с стеклом и тому подобное. А ще в Чернігові працюють над вдосконаленням термоелектричних перетворювачів. Такі пристрої перетворюють теплову енергію, приміром, від вогнища в електричну. Партизанський котелок. Слышали про таке, ні? Во времена Отечественной войны в полевых условиях за счет использования вот этих термопреобразователей возможно было подзарядить ряд портативных радиостанций партизанских, при этом не требуя никаких затрат. Наразі чернігівські науковці шукають шляхи збільшення продуктивності таких пристроїв. Наша задача состоит в том, чтобы разработать технологию соединения вот материалов, которые используются для изготовления таких вот термопреобразователей. Уже незабаром ці розробки обіцяють запатентувати і запустити в серійне виробництво. А за минулу добу російсько-окупаційні війська 32 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку зафіксовано 6 порушень режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки Попасної, де бойовики застосовували стрілецьку зброю. Окрім того, позиції наших військ біля Новоолександрівки противник обстрілював із гранатометів. На Донецькому напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Кам'янки та Зайцевого. На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районі Павлополя, Мар'їнки, Широкіново, Старогнатівки та Богданівки, застосовуючи при цьому стрілецьку зброю та кулемети. По Талаківці окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Широкіново та Богданівці відкривали вогонь з гранатометів. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, було виявлено 5 безпілотних літальних апаратів. І до інших тем та подій. 8 жовтня у Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна відбудеться благодійний аукціон картин «Побачити світ» на підтримку дітей із вадами зору. А поки триває підготовка до аукціону. На ідею проведення благодійного аукціону картин відгукнулася велика кількість відомих українських та миколаївських авторів. Загалом на аукціоні буде представлятись більше 50 картин різних жанрів. Будуть представлені роботи Тетяни Купцової, Валентина Меркулова, Ірини Чайки, Єгора Дулина та багатьох інших. Нещодавно до музею, де відбудеться захід, приїхали і перлини аукціонної колекції – роботи Вікторії Ряснянської, що потребують музейної оцінки. Ці роботи прислала нам сама Вікторія Ряснянська, вона прочитала наш анонс в інтернеті і сама нам написала і прислала ці дві роботи. Одна з робіт, надісланих художницею – «Кульбаба та бузок», була написана у 2008 році і, за словами спеціалістів, є характерною для творчості та сімейних традицій ряснянських. Він виконаний у такій досить вільній, широкій манері, написаний він досить, мабуть, швидко, майже в одну прописку. Це саме характерно для пленерного живопису, для такого швидкого живопису, який має вловити якийсь певний момент, адже ми розуміємо, що природа не може довго перебувати в одному стані. За оцінками спеціалістів, стартова вартість цієї картини становить 18 тисяч гривень.
Друга робота «Весна», виконана в 2002 році, стартуватиме з відмітки у 25 тисяч гривень. Фахівці пояснюють таку ціну експресивністю, колоритом та датою написання картини. Так як робота виконана у такій досить характерній манері для не тільки Вікторії, а й сімейства Рєснянських, то робота є досить цінною. І я думаю, що досить швидко знайде свого покупця на аукціоні, тому що вона дійсно є досить такою примітним твором. Організатори мають надію під час аукціону зібрати 350 тисяч гривень. Саме така сума необхідна, щоб закупити обладнання для дітей із захворюваннями зору. Тож запрошуємо всіх цієї суботи до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна на благодійний аукціон картин «Побачити світ», аби допомогти малечі також на власні очі побачити красу живопису. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А в музичній вітальні Миколаївського художнього музею імені Василя Верещагіна відбулася акція «Музична вітовщина». Організатори вирішили поєднати виступи учнів музичних шкіл із виступами їх викладачів. Свято приурочили до Міжнародного дня музики. Організатори вирішили дещо змінити звичний формат музичного свята. Суть полягає у тому, що абсолютно всі три дитячі музичні школи, сім філіалів сьогодні на концерті представляють свою творчість. Родзинкою заходу є те, що у концерті беруть участь не лише учні, а і їх педагоги. Також перед виконанням кожної музичної композиції глядачам розповідали її історію. В нашому концерті приймають 15 воспитанників наших музикальних школ і педагоги цих воспитанників. Ми услышим як вокальне произведення, фортепіанне, ми услышим исполнителя на тромбоні, на аккордеоні. Також ми услышим дуети фортепіанне, ми услышим як народні пісні, так і академічні арії. Я думаю, що разноплановість нашого концерту не оставить равнодушних зрителей. Я взагалі займаюся музикою з 8 років. Це для мене головне в житті. Я намагаюся зв'язати це життя з музикою. Це для мене якби найкращий варіант для цього. В цьому фестивалі я так проявляю себе. Окрім концертної програми, на святі нагородили кращих – педагогів та їхніх вихованців. Наступний концерт учнів музичних шкіл Вітовського району запланували на новорічні свята. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші новини, про які розповімо вам вже о 19:00. Лишайтеся з нами, щасти!